Мої вітання в ефірі першого міського проєкту «Тема дня». В студії працює Ганна Штонда. І сьогодні будемо говорити про конфлікт двох шестикласників в одній з міських школ. Сталося так, що один з дітей заступився за вчительку на уроці, а як результат, після перерви поїхав до лікарні. Сталося все у 51-й школі, що на Світлогірській. Саме там побилися двоє шестикласників. І все через зауваження за лайку в бік викладача. Керівництво навчального закладу на місце одразу ж викликало і карету швидкую, адже один з хлопців скаржився на страшний біль у животі. Потерпілого забрали до лікарні, оглянули медики та наразі запевнили, що загрози життю та здоров'ю дитини немає. Про конфлікт давайте більш детально дізнаємося сюжету і потім перейдемо до обговорення цієї теми в ефірі. Побив однокласника за те, що той заступився за вчительку. На перерві двоє учнів побилися, бо на уроці один лаявся в бік педагога, а інший зробив йому за це зауваження. Внаслідок сутички одного із шестикласників ушпиталили. Керівництво школи одразу ж викликало на місце поліцію та лікарів, аби зафіксувати інцидент. Конфліктна ситуація виникла спочатку словесна перепалка, яка переросла у, скажімо, надання тілесних ушкоджень один одному. Ситуація, яка склалася зараз на контролі у адміністрації, ми робимо зараз комісію, створюємо для розслідування цього випадку. Всі матеріали будуть зібрані, з'ясовані обставини. Але перше, що ми зробили, це надали допомогу дитині, яка її потребувала. Обидва школярі під особливою увагою у психолога. За словами фахівця, хлопці, які побилися, мають лідерські якості. Тому їхня сварка – це свого роду змагання конкурентів у суспільстві. Та аби знизити агресивність обох, ведеться окрема профілактична робота. У мене, як у психолога, вони знаходяться у групі ризику. Тому що у цих учнів підвищений рівень агресії, захисної агресії, вербальної агресії. Вони дуже швидко збуджуються і можуть конфліктувати. Тривожність у одного знижена, одного підвищена, що також може спричиняти конфлікт. Поліцейські вже проводять розбирання за фактом бійки однокласників. Встановити винуватого складно, тому відштовхуватимуться від тяжкості завданих тілесних ушкоджень. Потерпілого хлопця було доставлено до медичного закладу з тілесним ушкодженням у вигляді забою живота. Наразі життю та здоров'ю потерпілого учня нічого не загрожує. Вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Наразі працівниками поліції з'ясовуються усі обставини, після чого буде прийнято законне рішення. За словами спеціалістів, зараз загрози життю та здоров'ю постраждалого школяра немає. Цього разу обійшлося лише синцями та забоєм живота. Та медики не радять розвивати конфлікт, аби не зіштовхнутися з більш небезпечними наслідками. Олег Ярмолінський, Роман Кравченко, Олег Нікітін, Перший міський. Ми продовжуємо це проєкт «Тема дня». Сьогодні про учнівські конфлікти та способи їх вирішення будемо говорити з психологинею Світланою Кименко. Добрий вечір. Світлана, вітаю вас сьогодні в студії. Побачили сюжет, роз'яснилася трішки ситуація. Ось така поведінка. Чи характерною вона є для цього віку дітей? Для цього возраста вона дійсно нормальна. І в конфлікті нет нічого страшного, тому що конфлікт – це єдине, із-за чого ми розвиваємося. Да, вопрос просто немножечко в том, как люди реагируют на этот конфликт. Учат ли детей выходить из конфликтных ситуаций более рационально? То, что мальчишки дерутся, они дрались всегда. То, что сейчас повышенный уровень там, лидерских качеств, адреналина, вот просто зашкаливает в этом возрасте, и есть соревнования, это тоже нормальная стратегия развития. Тут больше такой момент, школа – это как система, да? Она является маленьким отражением того, что происходит в нашем государстве. И тема-то конфликта не от того, что мальчишки делили внимание чьё-то или определялись, кто из них сильнее, кто умнее, то есть по каким-то своим параметрам. Один оскорбил учителя, второй стал на защиту, соответственно, своего преподавателя. И сейчас это вот как отражение, как лакмус того, что происходит вообще в нашей стране. Сейчас, наверное, только ленивый не оскорбляет учителей и без того уже замученных. Улапка, всей системой. Так. Учителя бывают разные. На самом-то деле мы
как учитель, да, как учительство как таковое, что можем делать? Мы на самом, ну, получается, что... Как модель, так, в принципе? Как модель всего, позиции, как в любом случае, да, то, что есть в государстве. То есть этот бы ребенок не начал бы оскорблять учителя, если бы таких слов не было дома. Это в первую очередь, да? Известно, так. На учителей высокие требования, учителя, соответственно, требуют что-то от детей нереального, иногда нереального, точно так же, как с учителей требуют нереальных вещей. Да, вы попробуйте, у вас 30, даже берем, классный руководитель, у вас в классе 30 человек. Все разные. Да? Здесь свои разные. С психологичными особенностями. Тут даже мы еще добавляем как минимум двое родителей, итого это 90, да? Вы постоянно должны мониторить, что происходит в семье, как ребенок учится, что он ел, как он одет, как он себя ведет и так далее, и так далее. Попробуйте находиться в этом постоянном, все время напряжении. Никто же не отменяет других задач, которые вы должны выполнять, как предметник. У нас, кстати, почему-то нет такой практики, как свободный классный руководитель, чтобы был человек, который отвечает вот именно за формирование коллектива, за воспитание там нравственных ценностей, за развлекательные какие-то мероприятия, для вот проявления лидерства как тому такового. Тому ти справа, що на одну людину, яка є класним керівником, зараз вішується дуже багато обов'язків і на жаль, этом, як результат не встигається за всім слідкувати. І при цьому її ж і обесценюють за її роботу. То есть, скорее всего, вона зробила замечання, ну, возможно, було даже абсолютно правомірним, но так как робота учителя обесценюється, соответственно, получается такая результат. Тим не менш, на психологічному рівні, ось, скажімо так, чому один з шестикласників міг побити так свого однокласника через те, що той заступився за вчителя. Чи могли це бути ревнощі? Чи могла ця поведінка навпаки стати, скажімо так, ну, такою рушійною силою, аби саме цей педагог звернув на мене увагу? Вас захищають, але я хочу, щоб ви захищали мене, ну, наприклад. Чому така реакція? Ну, ми на тобто самом одна деле... дитина тут виступає як нібито захисник вчителя дорослого, інші не подобаються, коли дорослого чомусь захищають. Анечка, ми можемо гадати скільки угодно, то есть ми на самом деле не знаємо даже вводних даних, да, не общались ні з одним, ні з старим парнем. Говорити... Може бути по-разному. То, що є якісь симпатії, вполне може бути. То, що є антипатія між парнями, ну, то скоріше всього це правда, да? Найбільш вірогідніша ситуація. Що там є момент, як соперничество. То, що мальчишки в этом возрасте быстрее дадут волю рукам, чем будут словами объяснять свою позицию. Ну, это тоже правда, потому что они все очень экспульсивные. То есть импульс пошел, и остановить его невозможно. Ну, тут такое дело. Якщо, тим не менш, ось дитина прибігає до того, що вона прямо, відверто ображає дорослого. Ну, в цій ситуації це вчитель. Про що це може свідчити? Це умовний плюс цієї відкритості, що я не соромлюся, я маю свою точку зору. Це момент невихованості, чи що це? Чи це все в сукупності? Це, во-первых, вседозволеність, во-вторых, це відсутствие воспитання, в-третьих, скорее всего, що почему було рукоприкладство, можу предположить, що вдома рішаються вопроси путем сили, проявления і демонстрації сили. Поэтому тут очень большой такой комплекс всего, и сказать, что это будет одна какая-то причина, было бы не совсем верно. А якщо змоделювати так ідеально ситуацію розв'язки цього конфлікту з боку педагога, як після цієї суперечки між дітьми в ідеалі мав поводити себе той вчитель, якого образили, і через якого умовно і виник так конфлікт між дітлахами? Ну... Если быть уже прям совсем откровенной и жесткой, Ань, то обида – это показатель незрелости психологической человека. То есть, если я точно знаю, что это не про меня, то обидеться я априори не могу. Я могу отреагировать на невоспитанность, я могу отреагировать на хамство, я могу поставить эти границы, да? То есть вот по-настоящему взрослый человек чем отличается? Тем, что он умеет держать эти границы, дозволенного и недозволенного. В своем поле, да, психологические границы в том числе. То, что я бы оставила этих двух парней, несмотря на то, что это закончилось таким образом, выбрала бы время, проговорила бы одну и вторую ситуацию не нравоучениями,
а попытаться, то есть в любом случае, на уровне товарищеских відносин, так? Такие действия, они когда проявляются, за ними есть какая-то потребность. То есть каждый какую-то потребность удовлетворяет. Кто-то по-здоровому, кто-то не по-здоровому. Кто-то хотел быть хорошим, классным лапочкой, или у него наоборот очень хорошие родители воспитали нравственные, четкие принципы, и он не может, да, не ввязаться, да, не продемонстрировать, что это есть, потому что это его стержень, и он на него опирается. То есть этими ценностями живет семья, да. Говорит, второй, наоборот, мог абсолютно по-другому отреагировать, да, найти какую потребность реализовать, ну, вот таким через нездоровым, таку сварку, да, и да, нездоровый, да, спосіб, да, хотів, да, реалізувати той чи інший. Один і второй, да, да. Добре, як показує практика, яким би не був освіченим, так, педагог, існує через, можливо, знову ж таки, свої внутрішні бар'єри, така позиція, що, ну, як не крути, а в класі, в колективі шкільному, тому чи іншому, виокремлюються, ну, умовні любчики, угу, і умовні тих, кого недолюбляють, як би там не було. Відмінники та двієшники. Не обов'язково. Ну, образно кажучи, угу, якщо не говорити про бал оцінювання. Іноді є такі замечательні, оторвані двоєшники, я коли которых невозможно любити. Вони були серед них, такі діти є, ну, дійсно, круті. І, тим не менш, як дорослому, якщо не вміє так себе контролювати, які б ви поради надали ось таким педагогам, аби після цієї образи відкритої при колективі дітей учень, можливо, десь знецінив, так, авторитет педагога перед іншими дітьми. Як зараз тут дорослому вчителю правильно себе повести? Ну, если авторитет ребенка выше авторитета взрослого, то обесценивание происходит. Если авторитет у педагога намного выше, и он знает себе свою, ну, наполнен самоценностью, да, то любые оскорбления, они просто не как раз повод показать всем остальным, что же стоит за вот этими оскорблениями открытыми. И, возможно, дети сделают выводы о том, что этот человек делает от бессилия. По поводу, это надо быть абсолютным идеалистом, думать, что можно относиться ровно ко всем людям. Ну, абсолютно нет, потому что есть у нас симпатии, есть антипатии, есть всевозможные проекции. Бывают люди, которых ты видишь первый раз, а уже как бы испытываешь раздражение. Да, бывает, там, встретился, 30 секунд поговорил, а чувствуется, что вы где-то там в какой-то очередной жизни встречались. И эта данность, оно есть, оно будет, оно никуда не денется. Но грамотный педагог умеет держать ровную дистанцию со всеми, да, не играя вот этими вот «люблю, стань ближе, отойди», да, ровного, воспитанного, здорового отношения заслуживают все дети. А уже свои симпатии вы можете демонстрировать, ну, в любой неформальной обстановке. Про які, тим не менше, скажімо так, вікові кризи шестикласників повинні пам'ятати дорослі, які оточуються таку вікову групу дітей? Детям в этом возрасте очень-очень сложно. Им намного сложнее, чем, в принципе, всем остальным. Потому что если в начальной школе с вами еще нянчатся, там, заботятся о том, поели вы, не поели, переоделись, не переоделись, устали, не устали, кружат и кружат и кружат заботой, то почему-то автоматически всем кажется, что если ребенок уже перешел, и он уже в шестом классе, он уже практически взрослый. А иногда дети могут себя, кстати, раздраженно и агрессивно вести только по той причине, что они голодные и злые, и воды не пили, да, то есть это может быть просто реакция организма и проявление таким образом. Они еще не знают, чего они хотят, им еще непонятно, то, чего им хочется, им, как правило, не разрешают, да, и вот возникает, что такой очень там напряженный хочу, кому можно. Хочу, но нельзя, да, а то, чего не хочу, то, пожалуйста, меня прям заставляют делать. У сюжеті, ну, психолог наголосила на тому, що є групи ризику. На жаль, не всі, навіть дорослі люди зараз розуміють, що таке група ризику у школі. І так чомусь у соціуму заведено, почули слово ризик, група ризику – це якісь, мабуть, не такі діти. Ну, звикли ставити таке тавро. Давайте трішечки більш детально розкажете, що таке група ризику у школі і які категорії дітей туди відносяться. Школьний психолог точно должен проводить і проводять, да, мої колеги проводять тестування, определяють определенні своїм критеріям, да, дітей, які потребують, да, додаткової уваги.
которым необходимо дополнительное внимание. Mm-hmm. То есть, чтобы это не обязательно плохое поведение, это могут быть любые другие показатели. Да? Есть дети под опекой, есть дети из неполных семей, есть дети, родители которых находятся за рубежом на заработках, и они здесь непонятно как себе предоставлены. Есть дети, которые высокоинтеллектуально развиты, это тоже риск. И это тоже группа риска. Есть дети, которые там творчески одаренные, и они все достаточно эмоционально нестабильные. Потому что вы не можете быть творческим, если вы не эмпатийны. И это тоже сложности. Есть определенные возрастные категории, время от времени дети попадают именно под эту возрастную категорию. Есть эта группа для того, чтобы можно было на нее опираться как инструмент работы. Чтобы не перешерстить полностью всех, допустим, 800 человек детей, я точно знаю, что вот у тебя есть 50 человек, которые всегда должны быть у тебя рука на пульсе. Да, ты лишний раз зайдешь в класс, ты поздороваешься, ты приобнимешь где-то, спросил, ел, не ел, как настроение, как самочувствие, какие успехи. Это не говорит о том, что это что-то такое, что есть жесткие рамки, и ребенок, это не, точно не наказание. Светлана, окрім ось такої, так, прийнятої уваги додаткової, так, до таких дітей, як часто взагалі повинна в ідеалі проводитись корекційна робота, якщо говорити так про групову, індивідуальну, психологом у навчальному закладі? Корекційна робота проводиться по необхідності. Потому что, ну, коррекция, необходимость в коррекции возникает тогда, когда она, есть потребность скорректировать то или другое состояние, настроение, действие, последствия действий. Ну, очень глупо заниматься просто. Лучше заниматься профилактикой и развивающими всевозможными бесконечное количество методик, бесконечное количество талантливых и педагогов, и психологов вокруг есть. Лучше показать, как хорошо, как правильно, чем уже корректировать и ремонтировать то, что сломалось, или то, что где-то как-то выплеснуло. Ну і наостанок, в будь-яких конфліктах, здебільшого, якщо так, виникає така надмірна агресія, доходить до побиття, тут дитину навіть госпіталізували, це добре, що скінчилося, поболів живіт та й все. Тим не менш, шкільна рада профілактики, які нововведення є в неї, і чи можуть зараз ось представники шкільної адміністрації, шкільне керівництво так залучати до вирішення ось таких конфліктів або їх профілактики, недопущення, так, в майбутньому, наразі шкільних офіцерів. Поліції, я маю на увазі. Я розумію, ну це як би ще тільки стартуюча програма, тобто ще, вона в принципі, такої певної взаємодії не має. От є ще... Есть сейчас программа по центрам медиации да, в школе. По большому счету там должны быть и дети, там должны быть и взрослые, там должны быть родители, учителя для того, чтобы свести все в единое пространство и там каким-то образом решать. Ну, не зря мы сказали о том, что школа – это та же система. У нас в государстве нарушена коммуникация, у нас в семьях отсутствует коммуникация. И как-то наивно полагать, что люди не настроенные, не желающие коммуницировать, смогут сесть за круглый стол и о чем-то договориться. Пока это скелет, пока это мертвое создание. Это мое мнение. Может быть, у кого-то работает, и точно не могу быть впевненной, так, что в этом что отношении говорит, да. Идея напрямку. Классная, но я еще не видела ни одного центра медиации, который бы был рабочим. На останок. Три правила виховання шестикласника, якщо говорити про цей вік. Шестикласники нічим не відрізняються від п'ятикласників і семикласників. Це перше, да? Вони все одно залишаються дітьми, вони точно ще не сформовані психікою. Їм потрібно максимум внимания, їм потрібно максимум любви і підтримки, тому що те, що вони напитуються іменно в цьому возрасті, потім, якщо не відбити бажання у дитини вчитися в цьому возрасті, то далі ви можете видихнути, і він буде робити це самостійно. Дякую. Дякую, Світлана. Я нагадаю, що це був проєкт «На дня». Сьогодні в студії ми спілкувалися зі Світланою Клименко, це психолог. Говорили про учнівські конфлікти, про вікові особливості і психологічні особливості дітей середнього шкільного віку. Почули, дякую ще раз, дієві поради. Ми, як завжди, за традицією завершимо народною думкою. Я, Ганна Штонда, говорю вам до побачення. Перше, ніколи не кричи. Не вдар. Тому що якщо буде погана поведінка або ще щось до дитини, як буде так кричати там, або вдарити, в неї це останеться в пам'яті просто. І потім в дальнішому вона може це все робити зі своїми дітьми. І не балувати, мені кажеться.
Первое правило – это только честно относиться к своему ребенку, относиться к нему как к взрослому человеку, ну и скорректировать в этих новых технологиях, потому что дети, если без мобильного телефона, они уже скучают. Поэтому им правильно нужно объяснить, как этим пользоваться, и все. Для того, щоб виховати гарну, не тільки дитину, внука, треба прививати працелюбие з дитинства. Ставитися до дитини треба так, як до дорослого, щоб дитина розуміла, чого від неї хочуть. І перше, щоб вона розуміла, що її люблять і поважають в родині.